Вітаю! Це рубрика «Кіноогляд», у якій я, Марія Сокол, розповідатиму вам про українські фільми. Що знімають на наших кіноіндустріях? Куди витрачають кошти Держкіно України? Зараз подивимось. Захар Баркут – українсько-американський художній фільм 2019 року режисерів Ахтема Сейтаблаєва та Джона Віна. На сайті кіноroб.com зазначено, що це екранізація одноіменної історичної повісті Івана Франка «Захар Баркут». Втім, між кінострічкою і літературним твором є певні розбіжності. Режисер стрічки Ахтем Сейтаблаєв у своєму відеоблозі прокоментував це так. Головний меседж, який запропонував Іван Франко, збережено, але деякі речі ми дозволили собі привнести, аби наблизитись до глядача, збільшити діапазон почуттів. Будуть присутні персонажі, яких у творі немає. Маю надію, що це допоможе сучасному глядачеві зрозуміти цю історію. Обирайте! Втікати і рятувати себе! Чи стати всім як один? І захистити свій дім! І битися за те, що нам дороге! Спокон віків ми жили у цих горах. Тут ми народилися. Ці гори зробили нас тими, ким ми є. 13 століття. Карпати. У селищі Тухля ось уже багато поколінь живе нечисленне населення горців, яке очолює старішина – Захар Баркут. У нього є дружина і двоє синів – старший Іван і молодший Максим. Тугар вовк володар цієї землі. Все, що на ній, належить йому. По сусідству з Тухлею нещодавно облаштувався боярин на ім'я Тугар Вовк. У його володіння, подаровані королем Данилом, входить і селище Захара Беркута. Проте горді тухольці не готові підкоритися боярину, і конфлікт може перерости у збройне протистояння. Це наша земля! Ми вільний народ! Я навчу смерді в повазі! У цей час зі сходу насувається монгольське військо під проводом хитрого і жорстокого хана Бурунди. Де вони на конях? Вони спалили все дотла. Нічого не лишилось. Я вб'ю усіх, хто живе в цих горах. Стрічка «Захар Беркут» стала переможцем 9-го конкурсного відбору кінопроєктів Державного агентства України з питань кіно. Бюджет склав 113,5 мільйонів гривень, з яких 30 – підтримка Держкіно України. Фільм вийшов у прокат 10 жовтня 2019 року. Робити висновки щодо касових зборів ще зарано, проте за перший вікенд стрічка зібрала 13,3 мільйони гривень. Роберт Патрік, відомий роллю Т-1000 у кінострічці «Термінатор 2», вдало перевтілився у мудрого і спокійного Захара Беркута. Його дружину Раду зіграла акторка Елісон Дуді. Мені в око кинулась її штучність, причому не акторської гри, а зовнішнього вигляду. Як зазначає сайт «Нове время», обличчя актриси перетягнуто пластикою зовсім не за модою 13-го століття. У ролі старшого сина подружжя Беркутів Івана знявся Рокі Майерс, а роль молодшого Максима зіграв Алекс Макнікол. Кажуть, Тугар Вовк має вродливу доньку. Якщо в батька вдалася, то одним своїм лицем вовків розлякує. Кажеш, вовків лякати може. Сайт ITC.ua зазначає, що спочатку підбір англомовних акторів на роль карпатських мешканців здався не дуже вдалим кроком. Проте зараз можна впевнено сказати, що західні актори бездоганно вписались в українську стрічку і зіграли дійсно добре. Мамо, батько, це Мирослав. А вона вродлива. Ти так любиш це місце. Окремої уваги заслуговує Олівер Тревен, який зіграв богуна. Він – справжнє втілення козацького духу і незламності. Бери, Івана. Сповістіть кожне поселення біля підніжжя Східних гір. Монголи йдуть.
мить. Ледь не у кожній сцені, де з'являються монголо-татари, на півекрану сяє їхній герб – двоголовий орел. Моя думка, що це неоднозначний натяк на державний символ східного агресора сучасної України. Напевно, такий прийом повторюється, щоб це зрозумів навіть не дуже уважний глядач. У лютому 2019 року стало відомо, що виробники фільму попередньо продали права на показ стрічки в Італію, Іспанію, Францію, США, Молдову, Індію, Японію та Південну Корею. Це я. Це твій батько. А це наші люди. Як зазначає сайт ITC.ua, Захар Беркут знято з розмахом. Це помітно по масштабних декораціях, візуальних ефектах, ретельно продуманих костюмах і постановці світла, і, звичайно, по батальних сценах. Бої у Захарі Беркуті дійсно не соромно дивитися. Сутички виглядають цілком природньо, як маленькі бої один на один, так і великі батальні сцени, як то бої з монголами в урочищі. До слова, те урочище, певно, найбільша збудована декорація в Україні. Вона і дотепер стоїть на Київській Троєщині. Прошу, стань тим, хто об'єднає нас проти монголів. Стань з нами пліч-о-пліч, як з рівними. Ти гадки не маєш, на яку жертву мені довелося піти. У рецензії на сайті 112.ua зазначено, що найгірша риса фільму у його затягнутості. Буцімто можна було вирізати 30-40 хвилин екранного часу заради динамічності батальних сцен. Проте у мене відчуття затягнутості не виникло. Вибір за нами! І якщо нам сьогодні судилося померти, то помремо героями! З вогнем у серці та зброєю у руках! Сайт TSN.ua підсумовує так. Захар Беркут примудряється водночас бути і оригінальним, і вторинним. Тут є трохи «Гри престолів», «300 спартанців». А головний вартовий Тугара Вовка, варяг Гард, нібито взагалі випадково заблукав зі знімального майданчика серіалу «Вікінги». Як на мене, перелік фільмів і серіалів, з яким порівнюють Захар Беркут, це вже привід піти і подивитися стрічку. Неможливо перемогти. Обирайте! Втікати і рятувати себе! Чи стати всім як один і захистити свій дім! І битися за те, що нам дороге! Як зазначає кінокритик Тайлер Андерсон, посил фільму однозначний і зрозумілий. Коли приходить ворог, особливо з двоголовою куркою на грудях, то скільки б їх там не було, потрібно зібратись, згуртуватись і дати їм відсіч. Хто ж вам обирати? Чи ми до кінця днів живемо у соромі? Чи постанемо? Об'єднаємося! І боротимемося за те, у що віримо! А які у вас враження щодо цієї стрічки? Підписуйтесь на «Ранок на ЮА Чернігів» у Фейсбуці та нашу інстаграм-сторінку. У коментарях діліться враженнями і пам'ятайте – дивимось українське!